Третій? Так, хорошо. Наша теорема 43 ми довели, значить, якщо розмірність векторного простору n дорівнює n, тоді лише тоді, коли будь-який базис складається з n векторів. Так? Наслідок. Значить, якщо L – векторний простір розмірності N над колом P, так? І яка б система векторів, якщо A, давайте так, якщо система векторів A, виберете систему векторів A, і в ній A є лінійно незалежною системою векторів, і кількість векторів в ній дорівнює N, то звідси обов'язково впливає, що A є базисом векторного простору L. О, ось така теорема, такий наслідок. Значить, якщо A є незалежна система векторів і складається з N векторів, то тоді A обов'язково є базисом. Так? Ну, насправді дивіться, які тут можуть бути випадки? Зараз, я просто, щоб ми чітко зрозуміли оцей наслідок. Може бути, наприклад, кількість векторів в системі A менше, ніж N, да? І тоді це базисом не буде. Так? Може бути більше векторів, ніж N, бути не може. Чому? Тому що за означенням векторного простору розмірності N у вас виходить, що будь-яка з N плюс 1 вектора лінійно залежна. Да? А може бути що? Що система векторів А буде лінійно залежною, містити N векторів. Тоді це також не буде вона входити до бази. Ну, от в цьому випадку доведено. Значить, що ми маємо довести? Що А є базисом. Якщо А є базисом, ми маємо довести два пункти. Перший, який, що, B, що система векторів А є якою? Лінійно незалежною. І друге, що будь-який вектор через цю систему лінійно виражається. Да? Ну, перший пункт, вочевидь, він у нас вже все окей, все добре. Да? Тому що він виконується автоматично, тому що система векторів А буде лінійно незалежна. І другий пункт, що ми маємо зробити? А ми другий пункт скористаємося тим твердженням, не пам'ятаю, теорему, яку ми розглядали. Да? Беремо довільний вектор X. Беремо довільний вектор X із простору L. Система векторів А лінійно незалежна, але система векторів А в об'єднанні з B буде складатися з кількох векторів. Якщо А складається з N векторів, то А в об'єднанні з B буде складатися з N плюс 1 вектора. А за означенням векторного простору розмірності N, звідси що випливає? Що А в об'єднанні з Б буде якою системою векторів? Лінійно залежною, правильно? Аж це буде лінійно залежна система векторів. А за тим твердженням, що ми з вами розглядали, дивіться, чесно, зараз номер не пригадаю. Аж якщо А лінійно незалежна, а ви приєднуєте до неї один вектор, вона стає лінійно залежною, то звідси що випливає? Що? Вектор, це буде коли? Тоді, лише тоді, коли вектор B є лінійною комбінацією системи векторів А. Пам'ятаєте, була сьогодні теорема така? Розглядала, так? Да? Можу сказати номер? Це... 38. Наші за теорему 38 B є лінійною комбінацією системи векторів А. Да? А значить, що у нас? І другу умову довели. Отже, А є базисом векторного простору L. Так, наступна теорема 44. Теорема 44. Так, питання таке. Доведення можна витирати? Вже всі приписали. Витираємо доведення. Я просто вже, щоб все у нас всі факти були на дошці, одночасно. Теорема 44. Теорема
Теорема 44. Значить, нехай A – векторний простір розмірності N над полем P. Значить, нехай A – векторний простір розмірності N над полем P. А лінійно незалежна система векторів. А деяка лінійно незалежна система векторів. Тоді існує така система векторів B. Тоді існує така система векторів B, що А об'єднані з B утворюють базис векторного простору A. Тоді існує така система векторів B, що А об'єднані з B утворює базис векторного простору A. Значить, іншими словами, як тут написано, що будь-яку лінійно незалежну систему векторів можна доповнити до базису усього простору. Значить, довільну лінійно незалежну систему векторів можна доповнити до базису усього простору. Ну, мається на увазі, тут існує B, передбачається також, що B може бути порожньою системою векторів. Да? Тобто вона може не містити. Ніяких векторів може не місти. Доведення. Так, доведення я одразу буду писати ось тут, щоб потім, якщо стерти. Доведення. Значить, доведення носить індуктивний характер. Доведення носить індуктивний характер. Значить, нехай А лінійно незалежна система векторів. А лінійно незалежна система векторів. І кількість векторів в системі А дорівнює S. І кількість векторів в системі А дорівнює S. Так. Тоді що? Які можливі три випадки? Перший випадок. S більше за N. Так? Чи може таке бути? Такого бути не може. Чому бути не може? Тому що n – це максимальна кількість лінійно незалежних векторів в системі в векторному просторі L. Да? Тобто ви не можете знайти більше векторів. Другий випадок який? Якщо S дорівнює n, да? Що тоді? Тоді за цим наслідком у вас що випливає? Що А сама є базисом, да? Векторного простору L, тобто немає чого доповнювати. Тобто дійсно можна доповнити порожньою множиною векторів. Так? Тобто нічого робити не треба. І врешті-решт, розглядаємо третій випадок, який S строго менше за R. S строго менше за N. Що тоді? S строго менше за N. Тоді розглянемо довільний вектор B, або довільний вектор X, бачите. Довільний вектор B звідки? Із різниці векторного простору L мінус лінійна оболонка системи векторів A. Тоді розглянемо довільний вектор A, B, із, який не виражається через лінійну оболонку А. А такий вектор існує. Чому такий вектор існує? Тому що у вас А не може бути базисом, якщо кількість векторів в системі S менше за N. А дивіться, що ми довели? Що в будь-якому базисі міститься саме N векторів. Да? Значить, вона не може бути базисом. Не може бути базисом, це що означає? Що не виконується одна з цих двох умов, але буде не виконуватись перша умова, буде виконуватись, значить не виконується друга умова. Тобто не кожен вектор буде лінійно виражатися через цю систему.
А якщо не кожен вектор, то ми знаходимо вектор B, який через всю систему векторів не виражається. Так? Знаходимо вектор B, який через всю систему векторів не виражається. І тоді розглядаємо систему векторів А в об'єднанні з Б. І тоді розглядаємо систему векторів А в об'єднанні з Б. Ця система векторів, скільки містить елементів? Вона містить S плюс 1 вектор. Так? Це перше. І друге, вона буде якою А в об'єднанні з Б? Лінійно незалежною. Знову ж таки, за теоремою 38. Правильно? От ту, яку ми згадували, що якщо ви берете лінійно незалежну систему векторів, ви додаєте до неї вектор B, то ця система А в об'єднанні з B буде лінійно залежною, тоді лише тоді, коли вектор B є лінійною комбінацією векторів системи А. Так? І навпаки, тобто заперечення до цього, значить вона буде лінійно незалежна, тоді лише тоді, коли вектор B не є лінійною комбінацією векторів системи А. Так? А що за цією теоремою вона буде лінійно незалежною і містити S плюс 1 вектор. А що таким чином, що ми переходимо? Ми збільшили кількість векторів в системі S на 1. І знову починаємо далі випадок. Так? S не може бути більше за N, це зрозуміло, значить S може бути дорівнювати N. Якщо S дорівнює N, то тоді ми доповнили. Якщо ні, знову спускаємось на крок нижче і доповнюємо ще одним вектором. І так продовжується до того часу, доки ми не доповнимо. А ми завжди доповнимо, чому? Тому що більше ніж N у вас бути не може. Тобто через N ви не перескочите. Тобто процес завжди зупиниться. Отже, теорема 44 доведена. Усі зрозуміли. Да? Будь-яку лінійно незалежну систему векторів можна доповнити до базису усього простору. Так, ну і врешті-решт. Теорема 45. Теорема 45. Я ось тут і чи не, чи. Так, доведення можна витирати? Давайте я там зверху напишу, не буду більше. Я витираю доведення, добре? Теорема 45. Теорема 45. І так, нехай L векторний простір над полем P, тоді для довільної системи векторів A векторного простору L має місце такі співвідношення. Перше, множина всіх базисів системи векторів A є підмноженою множини всіх базисів лінійної оболонки, натягнутої на систему векторів А. І друге, розмірність лінійної оболонки LA над полем P, так? Ну, оскільки ми доводили, що лінійна оболонка є під простором векторного простору. Так? А якщо вона під простір, то можна вести мову про, значить, вона сама є векторним простором, а отже можна вести мову про що? Про розмірність цього векторного простору. Так? Наша розмірність лінійної оболонки дорівнює рангу системи векторів А. І от насправді, оцією теоремою 45 у вас встановлюється зв'язок між. Оця теорема якраз встановлює зв'язок між рангом і розмірністю і між чим? Між базисами системи векторів і базисом усього векторного простору. Так? Так, доведення. Перший пункт.
Наша дивіться, якщо що ми маємо довести по першому пункту? Ми маємо взяти довільний Б базис системи векторів А, так? І маємо показати, що він є базисом системи векторів, і він є базисом векторного простору L на і він є базисом цього векторного простору, лінійної оболонки, так? Ну, перше, якщо B база системи векторів А, то що тоді? Тоді B є лінійно незалежною, так? І друге, будь-який вектор системи А лінійно вважається через B, правильно? От ми беремо довільний базис системи векторів А. Тоді це лінійно незалежна від системи векторів і будь-який вектор цієї системи векторів А лінійно вважається через оцю систему. Що ми маємо довести? Що B є базисом векторного простору LA. А якщо B є базисом векторного простору LA, то B має бути чим? Лінійно незалежним. Так? Тоді дивіться, першу умову у вас все виконується, окей, да? Тому що у нас вже B вже є лінійно незалежним, так? І друге, що має виконуватись, довільний вектор X із векторного простору лінійно виражається через цю систему векторів, так? Тепер друге беремо що? Довільний X звідки? Із L від А, правильно? X з L від А. Але А належить куди? А виражається через L від B. І за лемою, здається, номер 6 про транзитивність. Що ми маємо? Що X лінійно виражається через B. Що і треба було довести. Тобто це що там, нормально пише? Пише, куди вона дінеться, ця штука. Так, зрозуміло, да? Перше твердження ми довели. Тобто будь-який базис системи векторів А, він же буде також і базисом лінійної оболонки натягнути на всю систему векторів. І друге ствердження, яке ми маємо довести, що розмірність оцього лінійної оболонки якраз дорівнює рангу системи векторів А, так? Так. Що таке ранг системи векторів А? Це кількість векторів в базисі, правильно? Це кількість векторів в базисі. Тобто ранг системи векторів А – це кількість векторів в базисі Б. Тепер, що таке розмірність лінійної оболонки? Це що ми маємо вказати? Це таке натуральне число, що для нього існує n лінійно незалежних векторів, а будь-які n плюс 1 векторів будуть якими? Лінійно залежними. Тепер дивіться, якщо кількість векторів в базисі, то перше, у вас існує оце n лінійно незалежних векторів. Це буде кількість векторів в базисі B, правильно? Значить, перша умова у вас до значення розмірності векторного підпростору, векторного простору виконується, правильно? Ви пред'явили цю систему. Що це за система? Це і є базис. Да? Тобто будь-який базис, він має містить якусь кількість системи векторів. Друге, що ви маєте довести, що будь-яка система з векторів з n плюс 1 вектора буде якою? Лінійно залежною. Да? А це випливає звідки? Знову ж таки, так. Звідки це випливає? Давайте тут останнє напруження зробимо і доведемо другу умову. Звідки випливає? Кількість векторів у базисі не може перевищувати n. Час. А що
H2, це у нас буде дорівнювати N, кількість, ну, ранг системи векторів А, і це у нас кількість векторів в базисі B, нехай це дорівнює N, так? Аж ми маємо що показати? Ага, ага. Тепер дивіться, що ми маємо? А насправді це друга частина випливає з теореми 43. Нема чого дуже і показувати. Дивіться, яким чином. Першу частину ми довели, так? Значить, будь-який базис. Правильно? Дивіться, що у вас виходить? Будь-який базис системи векторів А, він вже буде базисом і лінійної оболонки, так? А за теоремою 43, скільки у вас векторів в базисі лінійної оболонки? N. Правильно? А скільки векторів в базисі системи векторів? N. Значить, ранг системи векторів дорівнює розмірності векторного простору за теоремою 43. Тобто взагалі все легко і просто виявилося. Так, довів чи не довів? Всі зрозуміли чи не всі? А то хтось буде дивитися відеозаписи цих лекцій, вони не бачать, що ви киваєте. І будуть сидіти і ламати голову. Ну, чому ж це я довів? Значить, ще раз, дивіться. Ну, насправді, це твердження, воно доволі очевидне, воно зазвичай завжди використовується без посилання на це твердження, але, щоб ми чітко розуміли, якщо ви берете базу системи векторів А, то ми маємо довести, що він буде базисом лінійної оболонки. Ми довели, да? Значить, перша умова має бути лінійна незалежність виконується, і друга умова будь-який вектор лінійно виражається, да? Значить, ми беремо будь-який вектор x, він виражається через a, значить, a виражається через nb, значить, x виражається через леву протранзитивність, да? Тобто перше у нас доведено. А друге доведено чому? Тому що, дивіться, у вас ви берете кількість векторів в системі A, це, ну, ранг системи A, це кількість векторів в базисі B. Так? А кількість векторів в базисі B може бути скільки за теоремою 43? Лише стільки, яка розмірність векторного простору N. А це означає, що ранг дорівнює розмірності. Все? Ну все. Як там писали в інтернеті, там був дитячий, ну, сторінка з дитячим твором, як я провів літо там. Чи що там було, значить, осінь наступила, це є, на огороді згнив останній помідор. Слава Богу! На цій оптимістичній ноті теорему довели, слава Богу, завершилося. Слава Богу!